5 годин з Одеси до центру українського Придунав'я, міста Ізмаїл. До кінця року «Укрзалізниця» планує запустити щоденний швидкісний дизель-поїзд. Зараз подібний можна побачити на лінії Київ-Пасажирський аеропорт Бориспіль. У складі три вагони. Транспортний засіб зібрано на Крюківському вагонобудівному заводі. У регіональному дизелі 170 крісел, які розташовані вздовж напрямку руху. Експлуатаційна швидкість 140 км на годину. З Одеси поїзд відправлятиметься о 19:49. На маршруті 10 зупинок. Головні Акаржа, Кароліно-Бугас, Бугас, Білгород-Дністровський, Сарата, Арциз. До Ізмаїла пасажирський склад прибуває о 1-й ночі. За 37 хвилин поїзд відбуває до Одеси. І рано вранці він у пункті призначення. У планах «Укрзалізниці» і Одеської ОДА відновити сполучення між Одесою і Чорноморськом, також за допомогою дизель-поїзду. Однак є проблема. Після закриття маршруту майже 20 років тому частину залізничних рейок порозкрадали.